Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом у понеділок, 24 липня, за матеріалами СБУ і ДБР. Підозру у державній зраді отримав чинний народний депутат України від забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Звати його Олександр Пономарьов. Наші колеги з програми «Схеми», це проєкт «Радіо Свобода», опублікували велике розслідування щодо того, чим займався Олександр Пономарьов. Він відомий як людина дуже впливова у тимчасово окупованому українському місті Бердянськ. Колеги дослідили багато різних даних щодо того, де він знаходився, чи дійсно міг співпрацювати з окупантами, якою була ця співпраця. Говорити зараз будемо з однією з авторок цього розслідування. З нами на зв'язку Ольга Івлєва, журналістка програми «Схеми». Пані Ольго, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Добрий день, героям слава. Дякую, що запросили в ЕТР. Дякую, що доєдналися до нього. Тож, от я думаю, що треба спочатку пояснити нашій аудиторії, а що за бізнес у цього Олександра Пономарьова в Бердянську? Чим він відомий? Так, Олександр Пономарьов не тільки народний депутат, мажоритарник з Бердянська, який вже 10 років сидить у Раді. Раніше це була партія регіонів. У цьому скликанні це була вже заборонена партія ОПЗЖ, да? Зараз вона перейменована в платформу «За життя та мир». Пономарьов – бізнесмен. Його головний актив – це виробництво моторних олив під брендами «Агрінол» та «Азмол». Більшість його підприємств зосереджена саме в Бердянську. І не саме через це його місцеві мешканці зазвичай називають таким князьком, да, тіньовим господарем міста. А саме місто дуже часто можна почути як Пономарьовськ. Саме через вплив депутата на місто. Так? Взагалі у деклараціях пана Пономарьова немає згадок про його бізнес, але його бізнес-активи налічують десь приблизно до 40 компаній. І це компанії різної направленості – від телебачення, від виробництва сільгосптехніки до саме вироблення олив та мастил. Тому бізнес-імперія Пономарьова достатньо величезна, і вона в тому числі включає бізнес УРФ. Тобто, дійсно, зараз в нього є компанії, які працюють в РФ. Вони також записані на близьких родичів пана Пономарьова. Ну і от з чого починається ваше розслідування? З того, що так, через день після широкомасштабного російського вторгнення в Україну, тобто 25 лютого 2022 року, Олександр Пономарьов, народний депутат від партії ОПЗЖ, що робить? Їде в Бердянськ, так? Тобто, ну, у вас навіть так це, ну, те, що цитується, описується, що він їде на зустріч російській окупаційній армії. Що нам відомо про те, що з ним там відбувалося? Що ви дослідили? Так, це доволі цікава історія, що вже на другий день повномасштабного вторгнення народний депутат сідає у Суасівку і їде у рідне місто Бердянськ. При цьому в цей же час вже відомо, зокрема від місцевих, да, місцевої влади, що у сторону Бердянська рухається танкова колона Російської Федерації, що можлива окупація, але попри це народний депутат вже проїхав усю ніч декілька областей, вже в обіді заїжджає у Бердянськ. І першим, що він робить, він їде на власні підприємства. Зокрема, він приїхав на велике підприємство Бердянської Жнебарки і там пробув весь день. Нам він пояснював, що він приїхав у Бердянськ забрати родичів, але судячи з маршруту його перебування у Бердянську, судячи з того, куди він першим чином, да, приїхав, то це все ж таки був його бізнес. І цікаво, що вже через годину по приїзду він дзвонить у приймальню народного депутата від ОПЗЖ Юрія Бойка. Тому перший же добу він пробув на власних підприємствах, і протягом наступних 3 тижнів, поки працював його телефон, в нас є його білінги, ми могли відслідкувати, де він був, він зазвичай, в нього склався такий маршрут.
підприємства і повертав. Інколи він приїжджав у міськраду, яка вже на той час була захоплена російськими військовими, зокрема представниками Росгвардії, і повертався на колись державну базу відпочинку Лебеді, де ночував. І так майже кожного дня. Тобто ми розуміємо, що людина почувала себе дуже впевнено, незважаючи на те, що в цей час там були російські окупанти. Пам'ятаємо, що вони робили і продовжують робити зараз, так? Всі, хто займає проукраїнську позицію, їх або вбивали, або саджали на підвали та катували, але Олександр Пономарьов – народний депутат, ну ми розуміємо, так? Тобто обранець українського народу, який приймає закони у Верховній Раді, спокійно пересувається Бердянськом, як ні в чому не бувало. Про що це вам свідчить? Ну, судячи з перемовин та листувань, які ми могли дістати, дослідити, пан Пономарьов, дійсно, його свобода була певним чином обмежена 10, ну, приблизно 10 днів, це з 20 березня, коли повідомили, зокрема, і Юрій Бойко про те, що пан Пономарьов зник, і що його утримують російські військові, і до 30 березня. Але, судячи з листувань, да, представників окупаційної влади, представників підприємств Пономарьова, Пономарьов утримувався в доволі комфортних умовах. Йому дозволялося передавати передачки. Сам представник ФСБ з позивним «Богун» зазначав, що там декілька перемовин у нас сказано, що його умови будуть покращені. І навіть пропонував передати йому листи, документи, аби він вивчав проблеми підприємства вже в окупації і якось йшло налагоджування бізнесу. І вже 30 березня, після начебто викрадення, пан Пономарьов з'являється на своїх підприємствах. І надалі бізнес починає знов працювати. Зокрема, серед листувань ми бачимо, що і починається вироблення оливи для російських танків. Олива для російських танків. Чи, як ми розуміємо, ці домовленості нардепа Пономарьова з окупантами, чи це означало, що ну, ми якби залишаємо за вами підприємства, і ви, мабуть, продовжуєте отримувати з них вигоду, незважаючи на те, що він під окупацією, а вони, ці підприємства, мають забезпечувати російську армію? Як ви зрозуміли ці домовленості? На жаль, ми не знаємо чи точно там певні услові, точні услові умови, да, їхніх домовленостей. Але те, що підприємство вже після того, як пан Пономарьов вийшов, начебто з, да, з-під арешту, з-під затримання, починають працювати, а його основні великі підприємства і працівники, очільники, директори цих підприємств звітують Пономарьову, що потрібно це, або потрібен там якісь фінанси, або ще щось. Це нам вказує на те, що все одно пан Пономарьов залишався в керівництві цих підприємств, залишав контроль над ними. Плюс якісь такі речі, наприклад, як ремонт доріг в окупованому Бердянську, все ж таки вирішувалося саме через представника ФСБ Богуна і пана Пономарьова, бо там є прямі цитати представників окупаційної влади, так званого мера і так званого заступника мера, що вказівки, наприклад, дати вказівку відремонтувати дорогу може тільки Пономарьов заставити, да, працівників. Тому все ж таки нам показує листування, що пан Пономарьов після перебування мав контроль над своїми Частково мав контроль над своїми підприємствами. Пані Ольго, а от я звернув, знаєте, на що ще увагу в вашому розслідуванні, що здається, незважаючи на те, що депутат Пономарьов стверджував, що він поїхав за своєю родиною, чи він когось вивозив, чи от, я не знаю, топ-менеджери його підприємств, ну, виїжджали, зважаючи на те, що, ну, слухайте, тут озброєні люди, це росіяни, це окупанти, вони вбивають людей, вони катують людей. Чи ви побачили те, щоб хтось, хто відіграє такі важливі ролі в підприємствах Пономарьова, все-таки виїжджали звідти з окупованої території? Так. Частково менеджери ми бачимо, що в останні дні, начебто перебування пана Пономарьова у полоні, виїхали. Але основні керівники компаній залишалися на місці в окупованому Бердянську. Частина з них і досі перебуває в окупованому Бердянську. Тому частина, звісно, виїхала, наскільки нам відомо, у Грузію.
працювати на заводі, який також належить пану Пономарьову у грузинському місті Кутаїсі, а частина залишилася в окупованому Бердянську. Тобто ми розуміємо, що пан Пономарьов мав провести бесіди з цими людьми, ну дати їм якісь гарантії, знову ж таки отримавши ці гарантії від росіян, бо іншого варіанту я особисто не бачу. Так, якщо ви спостерігаєте, як представники іншої держави, так, країни-агресора захоплюють ваше місто, то ви, мабуть, переживаєте за свою, за своє здоров'я і життя, так, і, мабуть, не хочете там залишатися. А інша ще от така штука, ми пам'ятаємо, яку важливу роль відігравали представники проросійських партій на, в різних регіонах України в тому плані, що вони здавали інформацію окупантам щодо того, де можуть знаходитися українські активісти, що завгодно, так? І багато з них були представниками ОПЗЖ. Тут ми маємо от таку впливову людину в Бердянську. Ви вже сказали, що його, як там, господи, Пономарьовськ, так називали це місто. Ну, звичайно, з одного боку жарт, з іншого боку розуміємо, що не зовсім жарт. Ви не досліджували це, я знаю, але чи можна підозрювати, що пан Пономарьов також міг бути джерелом інформації для окупантів? У нас такої інформації, на жаль, немає, і ми не можемо базуватися на припущеннях, але серед того, що нам точно відомо, журналісти саме СХЕМ знайшли за 2 місяці до повномасштабної війни у Олександра Пономарьова російський паспорт. Ми знаємо, що після 2014 року він декілька разів літав у Москву, і прописана ціль була у комерційних цілях. І ми також знаємо, що пан Пономарьов як продовжував після 2014 року вести бізнес в Росії, так і зараз продовжує. Його московська компанія записана на двоюрідну сестру, керує нею двоюрідний племінник під назвою «Енікс», вона продовжує працювати. Тому те, що у пана Пономарьова є певний контакт з Російською Федерацією, це факт. Тут, знаєте, ще є таке запитання, ну, щоб не виглядало, що ми нібито зараз тут прям засуджуємо пана Пономарьова, має бути проведене саме судове розслідування, і далі в фіналі, звичайно, він або буде визнаний винним, або буде визнаний невинним. Подивимось, як це буде відбуватися. Але чи можна собі уявити, що пан Пономарьов міг не погодитися на таку співпрацю, ну, зважаючи на те, що місто окуповане? Ну, ми можемо точно сказати, що, судячи з листувань, певний тиск на пана Пономарьова міг бути. Але, знову ж таки, судячи з листування, або з контактів з окупаційною владою, бо він зустрічався з представниками окупаційної влади, і ми бачимо з перехоплень у нашому сюжеті про те, як тепло, наприклад, відзивається про пана Пономарьова так званий заступник мера Бердянська Михайло Грицай, про те, що вони там сиділи 1,5 години, так добре розмовляли, або представник ФСБ, який згадує, що вони хохотали, або там будували плани на майбутнє. Ми бачимо, що все ж таки певно їм вдалося про щось домовитися, і вони знайшли Пономарьов та окупаційна влада певну спільну мову. Да? Тому ось перехоплення нам показує, що там ця спільна мова була знайдена, скажімо так. Та зрозуміло. Ну от далі ми, ну от саме ті, хто подивляться ваше розслідування, хто ще цього не зробив, ми дуже радимо саме це зробити. Так ось вони побачать, що далі Пономарьов був в Криму, потім він якось через Росію, через Грузію повертався до України. І тут, можливо, одне з найголовніших запитань, не те, що найголовніших, але те, що не дуже зрозуміло. Чи ж це ж треба мати неабияку зухвалість, так, от після того, як поїхати в окупований Бердянськ, там домовитися з окупантами про те, щоб підприємства працювали і отримувати з цього зиск. Домовитися про те, щоб постачати саме окупаційній армії те, що вона вимагає, щоб вбивати українців. Побувати в Криму, в Росії, в Грузії і прийти назад до Верховної Ради. Як ви це зрозумієте? І як його повернення сприйняли в Верховній Раді? Чи ви це змогли дослідити? Важливий момент, який
потрібно підкреслити, це є у нашому розслідуванні, що після того, як пан Олександр Пономарьов виїхав з окупованого Бердянська через пів року, да, після перебування там, у переписці між племінниками зазначається, що Пономарьов розглядав можливість повернутися в окупований Бердянськ. І виїхав він у Крим не тому, що він хотів виїхати з окупації, а через те, що він не хотів перебувати там під час референдуму, щоб не світитися там під час референдуму. І там прямо зазначається, що він планував повернутися. Нам Пономарьов каже, що все ж таки, начебто, йому допомагали наші служби ССО. Нам цю інформацію, звісно, спецпризначенці не підтвердили. І далі, дійсно, пан Пономарьов великим маршрутом через Росію, окупований Крим, через Грузію, Польщу повертається у Верховну Раду. Вже через два дні після того, як він приїхав у Київ, він прийшов у Верховну Раду і продовжує вже там засідати півроку, ухвалювати закони. Да, він має доступ до державної, да, такої чутливої інформації державної ваги. Чому йому його досі не позбавили депутатського мандату? Це, звичайно, не питання не до нас, але так, це досить дивно, що депутат після півроку окупації приїхав у Київ, жодного разу не коментував, не пояснював, що він там робив, як чи дійсно продовжує працювати його там бізнес. Повертається і так без підозр, без нічого продовжує виконувати обов'язки народного депутата. Чи вас здивувало, що от тільки зараз ми побачили так от цю підозру від СБУ та ДБР, так? І нагадаю нашій аудиторії, що підозрюється депутат від ОПЗЖ, вже забороненої ОПЗЖ, Олександр Пономарьов в державній зраді. Чи ви здивовані, що стільки часу пройшло до того, як він повернувся, від того, як він повернувся, до того, як він отримав підозру? Так, здивувало, але наскільки нам відомо, ДБР відкрило кримінальне провадження, в якому фігурує пан Пономарьов, ще у квітні минулого року. І збирало доказову базу, да, або вручити підозру. За нашим власним досвідом ми можемо сказати, що працювати, розслідувати певні злочини на території, яка досі є окупованою, це доволі важко. Бо до кого ми не зверталися по коментар, да, по якусь інформацію, навіть людей, які перебували і перебувають в Бердянську, вони всі бояться за своїх родичів, за власне життя. Тому це доволі важка робота. Так, знаходити певні докази. Якщо зараз є підозра, ну, це добре, будемо дивитися, до чого вона призведе. Ну, також бачив саме в вашому матеріалі, так, інформацію про те, що оці самі підприємства Олександра Пономарьова, нардепа від ОПЗЖ, вони з одного боку постачають в Росію там паливо, наприклад, паливомастильні матеріали, отак можна сказати, так, в Росію чи, наприклад, окупаційним військам, які знаходяться на території України, а з іншого боку постачають їх на стратегічні підприємства України. Ми тут розуміємо, тут йдеться і про Укрзалізницю, і про Енергоатом, і про бронетанкові заводи. Я цю інформацію саме з вашого розслідування і отримав. Як ви гадаєте, які загрози це несе, зважаючи на те, що таким чином, скажімо, пан Пономарьов розуміє, які потреби є у цих підприємств, які потреби є у тих чи інших заводів, які виробляють там певну зброю, він знає, чи вони працюють, він знає, де вони знаходяться. То як можна оцінити цю загрозу? Ну, про загрозу це мають сказати, ймовірно, правоохоронні та органи спецслужби, але те, що за півтора року Великої війни пан Пономарьов продовжує продавати свою продукцію для стратегічних, да, підприємств, це факт. І вже свою продукцію, наприклад, для Укрзалізниці він продав на 120 мільйонів гривень. І також збуває її на інші, як ви назвали, да, державні важливі підприємства. Цю оливу, наскільки нам вдалося встановити, він везе з Росії. Тобто завозить спочатку на Кутаїсі, да, в завод Кутаїсі, а туди завозить з Росії. Тому мені здається, що це важлива інформація, про неї має знати суспільство, що на деякі навіть військові частини постачається продукція, яка завезена через Грузію, а звідти з Росії.
Чи несе це певну загрозу, мають встановити все ж таки правоохоронні органи. Ми надали всю інформацію для цього, для вивчення цього питання. І тут важливий момент, що наразі ми продовжуємо по цій темі досліджувати питання поставки саме компанії Пономарьова, да, по тендерах продукції для Міноборони. Бо через воєнний стан наразі тендери закриті, і ми не можемо побачити там, крім маленьких якихось тендерів для військових частин. Тож, це питання особливо щодо Міноборони залишається відкритим, і ми продовжимо працювати з ним і вивчати, чи купляє Міністерство оборони у великих обсягах у підприємств народного депутата і громадянина Російської Федерації оливи та масла. От, знаєте, я ще про що думав, дивлячись ваше розслідування, що, в принципі, пересічний українець, мені здається, нічого не знає про Олександра Пономарьова. Він знає співака Олександра Пономарьова, а депутата від опозиції навряд чи. І це цікаво, тому що ми також пам'ятаємо, ми реально вчора обговорювали це в наших ефірах, що, от дивіться, ну, є от в ОПЗЖ зірки першого порядку, так, від Шуфрича до Бойка, до Медведчука, Рабіновича і так далі. І от є інші люди на кшталт цього Пономарьова. Ми нічого про нього не розуміємо. От якщо говорити про його такий психологічний портрет, чи він просто бізнесмен, цинічний бізнесмен, який готовий вести бізнес з ким завгодно? Чи він такий ідеологічний прихильник руского міра, так? Ну от людина з російським паспортом серед іншого. Що ви про нього в цьому плані зрозуміли, досліджуючи, так, от саме цей випадок з його поїздкою в Бердянськ та тим, як він домовлявся з окупантами? Пономарьов не зовсім відомий для пересічного українця, тому що він мажоритарник. І він відомий, досить відомий у Запорізькій області, зокрема у Бердянську. В нього там 4 десятки, як я вже казав, да, великих підприємств. І не зря саме місто називали Пономарьовськ. Як ну для мене все ж таки Пономарьов та його команда менеджерів, зокрема ті, які залишилися у Бердянську, мені нагадують більше звичайних комерсантів, бо навіть у переписках між собою вони називали російських військових, да, хтось там рашистами або орками. А при тому в цих же листуваннях, да, вони жалілися, що не можуть від окупаційної влади, від загарбників отримати дозвіл на працю, да, на те, щоб підприємство продовжувало працювати. При тому, там називаючи умовно там рашистами, при тому збували частину продукції у Росію, да, постачали туди. Крім того, допомагали окупаційній владі проводити ремонт, тобто показувати якусь роботу у місті, що ось щось змінюється у місті. І робили це не безкоштовно, факт, за гроші, в них був певний прайс, але все ж таки допомагали. Тобто для мене це звичайні комерсанти, які попри своє там ідейні якісь да, вподобання, вони працювали, аби заробляти гроші. Ви знаєте, от знову ж аналізуючи дуже поверхнево ту інформацію, яку ви виклали в публічний простір, робиш такий висновок, що оцей Олександр Пономарьов, цей хазяїн Бердянська, так можна його так назвати, чи, господи, Пономарьовська, то, що, мабуть, він має певні зв'язки в наших правоохоронних органах, мабуть, він був впевнений, що повернувшись до Києва, повернувшись до підконтрольної Україні території, більше того, повернувшись в Верховну Раду, він зможе якось ну порішати, так, тобто вирішити таким чином, щоб ну і там бізнес, і тут бізнес, і все в принципі в порядку, і нікуди ж він навіть не ховався, так? Чи зрозуміло, наприклад, до якої групи в ОПЗЖ він відноситься? Хто міг його привести спочатку до партії регіонів, а потім до оцієї вже забороненої партії? Чи вам це відомо? Ну, про те, що пан Пономарьов планував повернутися, і про це знали навіть його там працівники компанії не першого ранку, скажімо так, і вони у листуванні про це ну про це обговорювали. Це факт, тобто про те, що їх директор, да, очільник компанії, все ж таки планує повертатися в Київ. Працівники про це знали. Щодо домовленості, між собою вони ставили питання, да, чи вдалося порішати це питання, або там коли і як. Але в нас такої інформації немає.
як, за яких умов пан Пономарьов повернувся. Ось так. Тому про на домислах якихось базуватися на припущеннях ми не можемо. Ми сподіваємося, що розслідування все-таки зможе це з'ясувати, тому що ну важко собі уявити людину, яка спокійно проводить півроку так в окупованому Бердянську, потім їде до Криму, потім ще через Росію до Грузії, може залишатися в Києві у Верховній Раді, не почуваючи себе у безпеці. Пані Ольго, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, звичайно, вам і вашим колегам за розслідування, які ви проводите. Ольга Івлєва, журналістка програми «Схеми», була з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.